Вітаю, дорогі друзі, сьогодні 14 квітня 2024 року. Іріс Бусковий або півники. Це багаторічні, низкорослі, бордюрні, карликові, ранні квіти. Висота цих бускових ірісів складає 8-12 см. Зацвітають ці ранні бускові іріси або півники в квітні травні. Цвітуть півники приблизно місяць. Розмножуються півники або іріси поділом куща. Бажано ділити, викопувати, коли вони. «Відцвітуть цвітуть мира та добра, іриси. Які вони красиві? Красата. Красата і годі, так друзі? Бускові іріси. Або Іріс Бусковий, півник Бусковий, або півники Бускові. Всі мира та добра. До скорого. З вами був Олександр Криволап. Печеніги. Пока-пока, дорогі друзі.